Глядачі вистоємо, поширюйте, коментуйте лайкайте. Ми сила. Якщо ми хочемо обезпечити свій північний кордон, там не повинно бути російського світу. Там повинен бути білоруський, пише журналіст Павло Казарін. Далі мовою оригіналу. У Харкові є меморіал воїнам-інтернаціоналістам. Біла колона і мармурові плити по колу. На кожній географія, рік і імена, крім звичного Афганістану, там Західна Україна. 1939, Фінляндія, 1939, Угорщина, 1956 і Чогослав. 1968. Гарне нагадування про те, що ще нещодавно ми всі були бурятами імперських воєн. Меморіал продовжує стояти, навіть якщо його знесуть, по країні розкидані сотні пам'ятники тим, хто воював в Афганістані, і це теж про те, в який саме момент етика перемагає інерцію, як нам бути з тими сторінками власної історії, які далекі від морально-етичного п'єдесталу. Я думаю про це всякий раз, коли мова заходить про Білорусь. Кожна ракета, що прилетіла з її території, змушує нас риторично стирати межі. Між Москвою і Мінськом Путін свідомо робить Білорусь співучасницею війни і намагається пов'язати її кров'ю, намагається стерти межу між своєю країною і тією, на території якої підписували угоду про розпуск СРСР. При цьому навряд чи йому вдасться швидко обнулити білоруську ідентичність, якою б контурною вона не була. Але тридцятирічний досвід життя в окремій країні навряд чи вийде перекреслити, і успіх виживання цієї ідентичності, в тому числі пов'язаний з питанням про те, як стануть сприймати її носії в жителі сусідніх країн в першу чергу України, немає нічого простішого ніж оголосити білорусів співучасниками війни, оголосити частиною руського міра і допускати до спілкування лише після прилюдного покаяння, створити ситуацію, в якій носії білоруської ідентичності відчуватимуть не тільки пряму загрозу зі Сходу, а й інституційне відторгнення з півдня. А можна сприймати Білорусь як окуповану Росією територію, ставитися до неї не як до співучасниці війни, а як до заручниці, розділяти росіян і білорусів, залишаючи другим національну ідентичність як клазівку для тих, хто не хоче розчинятися в плавильному котлі руського міра, адже цей другий підхід свого часу був застосований до самих українців. Ми не каялися за участь у придушенні угорського повстання. Від нас не вимагали вибачатися за розгром праської весни або за вторгнення до Фінляндії. У нас досі по всій країні стоять пам'ятники воїнам авганцям. Нам лише тепер кидається в очі вся безглуздість харківського монумента. А він вже точно не самотній в масштабах країни. Наш процес емансипації від імперського минулого. Розтягнувся на три десятиліття. Деколонізація дісталася до нас вулиць лише після 24 лютого. А 10 років тому фраза Слава Україні героям слава і зовсім була долею меншості. Хочете зрозуміти білорусів? Згадайте самих себе на початку нульових. Будь-який наш докір до білорусів колись міг прозвучати і на нашу адресу. Ми теж були чужим гарматним м'ясом. Наші воєнспеці теж обслуговували чужу техніку. Зрештою, відразу після російсько-грузинської війни третина наших співгромадян звинувачували в її. Її початку Тбілісі. а кожен п'ятий вважав, що не все так однозначно. Спокуса придумати себе заднім числом велика, але соціологія все пам'ятає: спершу прозріння, а вже потім покаяння, спершу незалежність, а вже потім ревізія пам'ятників, спершу набуття національної ідентичності, і лише потім перегляд підручників. Справжня Білорусь це спляча країна, в тому вигляді, в якому сплячою країною довгий час була і Україна, і те, що імперія використовує сьогодні Білорусь як плацдарм, нам усім має бути добре знайоме. Адже ми. Теж були і плацдармом, і казармою, і арсеналом Україні знадобиться свій Єже Гедроїць для Білорусі, подібно до того, як поляк Гедройц після Другої світової формулював нові підходи у взаєминах майбутньої Польщі з Литвою і Україною. Майбутньому українському гедройцю належить сформулювати політику Києва по відношенню до білорусів, ту політику, яка дозволить Україні врятувати ідентичність сусідньої країни від зникнення, а самій Білорусі в підсумку опинитися на західному боці нової берлінської стіни. Якщо ми хочемо Безпечити свій північний кордон, там не повинно бути російського світу, там повинен бути білоруський. До зустрічі, глядачі. Вистоємо, поширійте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!